Вітаю вас, мої дорогенькі. Подивимося на наш поріг. Хто на порозі? Хто іде в твоє життя? Що іде в твоє життя? Що на порозі? Так. Ну, по сонечку це може дійсно дитина так прийти в твоє життя. Можливо, тут реально якась така ситуація, коли ти чекаєш дитину. Можливо, просто приїде дитина, прийде дитина. Може бути. Тут дійсно як поріг, тобто двійка посухів, вона говорить про саме це можна навіть назвати цю карту так, тому що ти як досягаєш чогось і, наприклад, не рушиш ні вперед, ні назад, але в тебе є і опора і спереду, і ззаду. І тут сімейний аркан, він все-таки підтверджує те, що в сім'ї якась радість буде. Це може бути і прихід рідних, близьких, дітей, всі, хто тебе може радувати в житті. Хто на порозі? Що на порозі? Чого очікувати? На порозі визнання тебе чоловіком, який до тебе має почуття, і це, можливо, навіть подарунок тобі, або якийсь презент, навіть може бути подяка, грошовий якийсь приз. Ти, як красива жінка, дуже подобаєшся цьому чоловікові. Що на порозі? Дивимося далі, дівчатка. Дивимося, вісімка, йде туз. І ще один чоловік. Ну що? Так, сонячно, класно. Бачите, у нас почався дуже класно цей розклад. Говорять іще про те, що іще якийсь чоловік, який йде до тебе з, можливо, якоюсь пропозицією. Тут потрібен саме імпульс для того, щоб прийняти якесь рішення, напевно. Тобто тут його зацікавленість тобою теж має бути. Але він прям іде з якоюсь, тут навіть на перший план виставляється щось типу якісь рамки, він виставляє якісь рамки, тобто з до, або, можливо, це рамки, які визначають термін, або час, так, прибуття його, або навпаки спілкування з ним. Ось так, тут дівчатка, на порозі чоловік. Далі, що ще на порозі? Тут, можливо, навіть секс на порозі, або настільки серйозна зацікавленість тобою, протилежною статтю, що проявляється, наприклад, там в листуванні, або так, тут ще жінка іде, королева посухів, вона дуже приваблива, енергійна і користується запросами, так, в чоловіків. Тому тут, можливо, буде проявлятися саме така чоловіча сексуальна енергетика в цей вік. Так, трішки відкрию. На порозі навіть певне розчарування в тому, що ти хотіла там одного від певних людей, тут не показують саме чоловіка, наприклад, так, отримала інше, так, отримала менше навіть, ніж на те, на що розраховувала. Але це тобі додає ще більше сили, ще більше енергії. Так, що ще на порозі? Зменшуємо градуси, так? Що на порозі? Відпочинок іде на порозі. А чому так говорять? На порозі, дівчатка, по п'ятірці, це не дуже
не дуже щось таке хороше. Чому? Тому що тут можлива криза. І тобі говорять, якщо ти будеш відпочивати, склавши руки, зараз нічого не робити, тут якась може трапитись кризова ситуація, можливо, навіть для кого і фінансова. Тобто тут тебе просто попереджають, і твої якісь дитячі це ставлення, відношення до ситуації може привести до кризи. Не хочеться нікого ображати, ми всі однаково десь іноді можемо пропускати якісь важливі, такі серйозні буквально періоди свого життя, правда? І тут просто говорять, що не панікуй, звичайно, так, але і не пропусти важливе. Тут ти можеш щось втратити. Ось так. Є люди, подруги, друзі, тут якісь люди одного з тобою приблизно віку або цілий, які можуть з тобою оцю картинку зробити якось так повною. Разом ви можете йти. Рухайся зараз з ними, не відставай, не відставай. Можливо, це партнери, можливо, це друзі, тобто ви якусь, можливо, спільну справу маєте з ними. Спілкуйся і будь легкою. Що ще? На порозі. Я бачу молодого, дуже молодого чоловіка при грошах, так? Який він знає, знаєте, вміє закохуватися. І це чи добре, чи не добре, але ти йому дуже сподобаєшся. Молодий чоловік при грошах, який тебе побачить серед інших, тобто виділить, і я бачу, що він закохається в тебе. Але його, бачиш, поставили не в першому ряду, це десь в інших рядах. І я так бачу, що це тобі не так цікаво зараз. Хоча дівчата, молодий, при грошах. Тут саме так його описують. Дев'ятка мечів. Цікаво, це як попередження йде, будь обережним, тому що там є якась маніпуляція. Цікаво тоді, можливо, він щось приховує, можливо, це неправда. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чи правда те, що тут показали? Ти дивись, диявол, паж колес. Не все те, що він показує, є так. Так, тут все-таки король спочатку вийшов, так, але все рівно характеристика пажа. Скоріше за все, тут говорять про чоловіка, який має певний ресурс, але його не так багато, як він показує. Тобто він, наприклад, заявляє, я там мільйонер. Ніфіга подобного. Саме діли хоча б на 5, так точно. Але все-таки паж і все-таки колес, він говорить про те, що це людина, яка досягає або намагається, тобто вчиться зараз. Саме для того, щоб мати ті самі ресурси, для того, щоб жінка була поруч. Так, тут все про те, що дійсно до тебе проявляється якийсь чоловік. Якийсь чоловік, але є певний обман. Не все обман, але є якісь моменти, які він приховує. Можливо, він і... Давайте подивимося, тому що я тут охарактеризувала його одразу, як він молодший типу і з грошима. Але тут можуть показувати все рівно і чоловіка, який має таку неготовність до серйозних стосунків з тобою. Що тут? Так, ой, як ти йому сподобалася. Але він тобі не подобається. А чому? Можливо, зовні не сподобався.
Можливо, якийсь прояв в нього неправильний. Можливо, він якось себе показує, дуже хвалиться про себе, дуже виставляє на показ те, чого взагалі немає. Щось видумує. Показує, який він вчитель і веде. А то йому сподобалося. Придивися, бо тут якась така доленосна ситуація, дівчата. А чому нам показали саме в кінці? Ну, напевно, тому, що тебе як готують, так, до цього. Цікаво. Що ще на порозі і завершуємо. Так, тут конфлікт. Конфлікт тебе і якраз цього чоловіка, про якого тут іде. Ну, характеристика дуже схожа. Ти подобаєшся і паш колес, тобто ту карту, яку показували буквально до цього, можливо, якийсь конфлікт саме з ним, а можливо, з особою дуже схожою на нього. Але все буде завершено, і я бачу, що цей конфлікт не людина з людиною, так спілкуючись, а можливо на відстані. Тому що ти не бачиш чогось, тут якась така накинута вуаль, через яку тобі не все видно. Щось він тут приховує. А давайте подивимося, раз вже нам показали чоловіка, який на порозі, і нам показали, що він щось приховує, щоб нам все точно знати, що він приховує, і чи потрібно його там якось відштовхувати, чи навпаки. Що він приховує? Що він приховує? Ну, якраз приховує ту ситуацію, що він не являється тим, ким він тобі себе показує. Бо він показує себе прям король, все маю, ресурсу багато, зроблю все, а сам, бачиш, всадник, паж. І є певні такі маніпулятивні дії. Не зважай на те, що він якось, на те, що там йому потрібно. Ти знаєш, що в тебе буде в житті, ну, це як ще одна картинка в твоєму житті. Тобто це не являється якоюсь такою ситуацією, коли ти дійсно повинна надовго затриматися, але це повинно бути тут. Тобто в твоєму житті якийсь чоловік повинен проявитися. Це саме він, якийсь чоловік, який повинен, тобто доля його занесла там на 5 хвилин, на день, щось можливо скаже, і ти там запам'ятаєш, або ви можете залишитися там на півжиття разом, розумієш? Це вже дивись, тому що ми дивимося тільки на те, що на порозі, бачиш? Все. Тут ситуація така, що далі, в принципі, це новий етап і новий поріг. Тобто зараз тут і зараз тобі вже розказали, які саме події, чого очікувати і кого очікувати на порозі найближчого часу. Дякую тобі, дорогенька, за те, що ти присутня була тут енергетично. Дякую за фінансову підтримку, лайки, коментарі, все, що ти вкладаєш. Нехай тобі Всесвіт віддячує за це подарунками. Я буду прощатися. Па-па.